іду до друзів на настрій чудовий. Після лікарні, після обстеження. Ох, покажу вам зараз кусочок нашого міста у самому центрі. Ну ось, подивіться, мурал. Як кажуть, скромно, але зі смаком. З німецьким, звичайно. Так, ну ось, це одна з вулиць центральних. Просто от я сюди йду, як кажуть, по маршруту, по-моєму. Volksbank, Wilhelmshaven Zeitung, газета. От Sparkasse. Основні банки один проти одного зосереджені. Ось в таких тележках возять малишню. Так. І ось напроти у нас місцевий театр. Штадттеатр. Це одна з основних вулиць Петерштрасе. І ось ми дивимося, що будуть давати у театрі. Сімейку Адамсів, Гамлета. Ось такі вулички у нас. Тут ось там основна вулиця Петерштрасе. Чекаємо на світлофор. Тут ні в якому разі не можна переходити без світлофора. Пішли. Кунстхалле, Амтгерихт. Ось я вам зараз покажу. Ось такий нотаток про місцевий театр. І ось його якби старий варіант. Мені треба йти прямо. А ось тут ми зараз можемо побачити афішу у цілому. Ось план на 23-24 роки. Ось такі у нас дають спектаклі. Сайт театру. Бачите, німці люблять все по мінімуму. Тобто у них цей німецький мінімалізм, він присутній всюди. Але все, як то кажуть, по мінімуму, але зі смаком. Так. Йдемо далі. І що ми бачимо? Ми бачимо ось вхід. Так. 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 І дивимося тепер. Бачите, все розписано по дням. Від понеділка до п'ятниці. А ось із цього боку ми бачимо інші будівлі. Це у нас що? ВХС, Фолькшуля und Stadtbibliothek, Hans Börshaus. Літачки літають. Ось такі стандартні будівлі червоної цегли. Ось емблема ВХС. ВХС є майже у кожному місті. І це одна з кращих школ. Я також відвідую ВХС. Ось основний офіс в Фолькшулі. Я дуже люблю цю школу і дуже їй вдячна, тому що от я навіть сьогодні була у лікаря. І справа в тому, що я, звичайно, вибачилася за свою німецьку, але коли я йшла від лікаря, мені на рецепції зробили купу компліментів.
Мені, звичайно, це дуже приємно, тому що я знаю, що моя німецька – це, звичайно, лише початкові кроки я роблю. Але з січня місяця, з самого кінця січня, з 23 січня я відвідую курси. Я дуже люблю німецьку мову, чесно. От мені так, як сподобалася Німеччина, так і сподобалася німецька. Ось. Тобто, ми йдемо. Ось таке. Поверніть ліворуч. От кажуть, поверніть ліворуч, мені GPS. Я вже скоро буду. Бо тут нема чого шукати. Бо мої друзі живуть в самому центрі міста. А ось мій улюблений китайський ресторанчик. Я його дуже люблю. Це для мене просто клас, тому що платиш 26 євро і ти нічому собі не відмовляєш. Набираєш купу різної смакоти. Сюди треба записуватися. Що тут у них? Зараз складки. Це нас не стосується. Ось такі панорамні вікна. Також все по мінімуму. Але бачите, і на вулиці є все, і всередині. Тобто морепродукти тут кльові, дуже класні. Готують креветки, устриці. Коротше кажучи, вся оця смакота, я її просто обожнюю. Ось такий будиночок тут гарний. Це дуже класна вулиця. Одна з центральних вулиць, дуже гарних. Так, мабуть, я прийшла. Зараз дивлюся номер. Ага, Назаренка. Так, все є. Наше є. От такий парадний кльовий. Ну, і такі будиночки. Так що, ти? Ольчка, це я. А, відчинено, можна заходити, так? Да? Чудово, добре. Все. Всім па-па. На все добре. Все. І я вилася, не забувалася. Покажу вам, які парадні в ньому.